Так, будь ласка, починаємо вже наш урок. Зараз у нас з вами англійська. Злата, що там, що? Що там прописано? Окей. Hello, my dear children. I'm glad to see you our lessons today. Today, 8 January, 8 C. Так, уже на календарі Даша камера, Карліна камера, Льоша камера. Окей. Today, А ви написали підключаємося? Звичайно, я написала об 12:40, починається вже наш урок. Окей. Сигнал Today we наскочив. learn a new module. Ми починаємо вивчати новий модуль Gating Around, який має в перекладі або подорожувати, або проходити. Так, ну от в нашому випадку ми будемо з вами прогулюватися, так, пізнавати щось нове із того розділу. Teams our lessons in song. І як завжди, ми починаємо наш урок із vocabulary words. Але будь ласка, давайте зараз з вами вмикається демонстрація, ще дітки потихеньку у нас підключаються до нашого уроку. And look at the our Так, будь ласка, давайте подивимося на наш малюночок, на нашу презентацію. Як завжди, трішечки треба якогось позитивчику, якогось налаштування на урок. По-перше, привітатися один з одним, смайл, посміхнутися один одному, and have a nice day, побажати гарного всім дня. Так, будь ласка, і щоб цей день у нас був насправді гарним, трішечки налаштуватися на роботу, прослухавши невеличку таку пісеньку, таку за, як би кажучи, запальну пісеньку, щоб швидко потім все виконати, всі завданнячка. Yo, yo. Show us how you say hello. I move like this and go with the flow, and then I say, hey, hey, you know. Hey, hi. Hey, hey. Hey, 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 hello. Now raise your brass. Yo, yo, we here. Show us how you say hello. We move like this and go with the flow, and then we say, what's up? You know what's up. What's up? What's up? What's up? What's up? Hello. Yo, Mr. Catman. Yo, yo. Show us how you say hello. I move like this and go with the flow, and then I say cheerio, you know. Cheerio. Cheerio. Cheerio, cheerio. Meow. Yo, Squatchy. Yo, yo. Show us how you say hello. I move like this and go with the flow, and then I say aloha, you know. Aloha. Aloha. Aloha, aloha, aloha. Yo, Moose Dude. Yo, yo. Show us how you say hello. We move like this and go with the flow, and then we say ciao, you know. Ciao. Ciao. Ciao, ciao, hello! Yo, Maximo! Yo, yo! Show us how you say hello! I move like this and go with the flow, and then I say hola, you know! Hola! Hola! Hola, hola, hello! Yo, yo! Yo, yo! Show us how you say hello! I still like this and go with the flow, and then I say namaste, you know! Namaste! Namaste! Namaste, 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 yo, yo! Show us how you say hello. I move like this and go with the flow, and then I say bonjour, you know. Bonjour, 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 hello. Yo, teacher, show us how you say hello. Hello! Ну, отже, така запальна пісенька, цікава, весела, яка бажає нам гарного дня. Так, ну і, звичайно, найголовніше – це що? Hello! З усіма хоче привітатися. Hola, bonjour, hola, hello – різними мовами. Окей, my dear children, tell me, please, what is the weather today? Скажіть, будь ласка, яка сьогодні в нас погода? Snow. Cloudy, cloudy. Cloudy, хмарно. Ще. Snow. Snowy, сніжна погода. Ще. Windy. Windy, а ще? Що нас щипає за щічки? Cold. Що щипає за щічки?
Фрості, морозець нас щипає за щічки, правильно? Отже, today our weather cloudy, snowy, frosty and cold and windy. Так і вітряна також сьогодні в нас з вами погода. Окей, my dear children, new model getting around and let's go to work. Як завжди, ми починаємо нашу роботу із введення нових слів. New vocabulary words and phrases. Нові фразки та звичайно слова. Today we listen, repeat poems, read, ask and answer and write our copy book. Okay, open your book page 61, підручника 61 and look at the pictures. Давайте подивимося з вами на наші малюночки. Якими ж словами ми сьогодні і фразками будемо з вами знайомитися? Давайте зараз прослухаємо за диктором і потім, будь ласка, повторимо та, звичайно, перекладемо ці фразки. Можливо, хтось зрозуміє. Module 5. Getting around. Getting around. Fasten your seat belt. Fasten your seatbelt. Helmet. Handlebars. Zebra crossing. Pavement. Stick your hand out of the window. Отже, ось такі phrases and words. Today our lessons. Такі фразки і слова на сьогоднішньому нашому уроці. Fasten your seat belt. Як ми перекладемо? Пристегнуться. Що це таке? Правильно, це пристегнути пасок безпеки. Fasten your seat belt. Де ми можемо пристібати такий пасок безпеки? В машині. В машині. В car. Правильно. Stick your... В літаку. В літаку, правильно, in the plane, окей. Okay. Stick your hand out of the window. Як ми перекладемо цю фразку? Stick your hand out. І ще раз. Дивитися в окно. Ні, не дивитися. Stick your hand, висовувати свою, що? Свої руку, куди? Руку, в окно, в окно. Так, правильно, hand and head можна, так, наш чувачок висунув і руку, і голову, так, із вікна. Це також може бути in the car, так, ми можемо це робити в машині. Так, далі, helmet, що таке helmet? Шлем. Шолом, так. Далі, handlebars. Ручка від велосипеда. Це не ручка від велосипеда, це в нас кермо. Так, далі. Powerment. Powerment. Це що? Powerbank. Ні, ну подумайте, ну подивіться на малюнок. Powerment. Що це таке? Ну? Діти. Це що? Дружні шарики? Ні. Здрасте, баланс – це у нас кулька. А пауэрмент – це у нас тротуар. Тротуар, тротуарна доріжка, правильно? And zebra crossing – це що? Зебра. Або пішохідний перехід. Отже, подивіться, будь ласка, і ще раз, якими ми фразками і словами сьогодні співпрацюємо. Fasten your seat belt. Повторили. Fasten your seat belt. Fasten your seat belt. Stick your hand out of the window. Stick your hand out of the window. Helmet. Helmet. Handlebars. Handlebars. Powerment. Powerment. Zebra crossing. Zebra crossing. Zebra crossing. Okay, Andrusha, повторюємо ще раз. Your seat belt, stick your hand out of the window, helmet, handlebars, helmet, zebra crossing. Як ми, будь ласка, перекладаємо helmet? Що таке helmet, Ренат? Шрем. Шрем. Hand libers. Hand libers.
Кермо. Кермо, правильно. Руль, руль ви говорите від велосипеда. Powerman. І ще раз, для запам'ятовування. Тротуар, тротуар. Тротуар. Зебра кросинг. Зебра або пішохідний перехід. Окей. Fasten your seat belt. Пристігати пасок безпеки. Stick your hand out of the windows. Висовувати руки з вікна. Так, будь ласка, ще раз, Рінат, називаємо фразки і слова. Fasten your seat belt. Stick your hand out of the window. Helmet. Helmet bars. Powerman, zebra crossing. Zebra crossing. Окей, будь ласка, Давид Коршаков, ще раз. Fasten your seat belt. Stick your hand out of the windows. Helmet. Handlebars. Pavement. Zebra crossing. Саша Штамбур, ще раз. So, fasten your seat belt. Stick your hand out of the window. Helmet. Handlebars. Pavement. Zebra crossing. Zebra crossing. Добре, будь ласка, давайте ще раз повторимо разом. Будь ласка, Єгор повторює, за Єгором повторюють фразку. Перша фразка, Єгор. Fasten your seat belt. Your seat belt. Повторюємо. Fasten your seat belt. Fasten your seat belt. Максим Зарецький, повтори. Seat belt. Кароліна, повтори. Мені подобається, Кароліна, як ми виключаємося з уроку одразу. Ми займаємося зараз не тим, чим треба, шановна. Льоша, повтори, будь ласка, фразу. Fast your seat belt. І ще раз. Fasten, повтори. Fasten your seat belt. Belt. І ще раз тепер. Повністю. Fasten your seat belt. Fasten your. Не говори р. Р ми проковтуємо, ми його не називаємо. Воно зникає. Your seat belt. Fasten your seat belt. Будь ласка, Злата Бабич, друга фразка, читаємо. Stick your hand out of the Stick your hand out of the window. Да, Злата, прочитай ще раз. Stick your hand out of the window. Будь ласка, Діма, прочитай ще раз. Stick your hand out of the window. Де ти our побачив? Out. Stick your hand out of the window. Будь ласка, Злата Свистун, ще раз прочитаємо. Злата. Давид Тімченко, прочитай, будь ласка. Максим Косигін, камера. Stick your hand out of the window. Кароліна, камера. Я зараз просто вимкну тебе з уроку, і на цьому твій урок завершиться, якщо ми будемо сидіти з вимкненими камерами. Я прошу вибачення. Я щось з 1 вересня не зрозуміло сказала. Будь ласка, stick your hand out of the window. Окей, наступне. Дякую, Давид. Наступне.
Що це таке? What is this? Helmet. Helmet. Повторили всі разом. Helmet. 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 Люша, чим ми зараз займаємося? Ми зараз повторюємо разом з дітками всі слова для того, щоб ви могли їх запам'ятати. Helmet. Повтори. Helmet. Що це таке helmet? Шлем. Шолом, правильно. Hand libers. Hand libers. Це кермо, молодці. Powerment. Це тротуар. Ну, zebra crossing. Так, це пішохідний перехід. Я впевнена, що всі пам'ятаємо. Окей, okay, look at the pictures and tell me, please. What is this? Powerman. Це що ще раз нагадуємо переклад? Тротуар. Окей, next picture. Zebra crossing. Next. Handlebars. Handlebars. Це у нас кермо. Окей, next. Helmet. Шолом. Окей, next. Fasten your seatbelt. Добре, будь ласка, ці фразки і слова нам потрібно запам'ятати. Ці фразки і слова сьогодні ми використовуємо на нашому уроці. Окей, okay. Look at the exercise 1, page 61, listen and point them seat. Зараз, будь ласка, нам потрібно прослухати. Спочатку ми слухаємо, потім read. And translate our scene, нашу пісеньку. Road safety. Як ви розумієте, що таке road safety? Безпечна дорога. Безпечна, дякую, Андрюша, безпечна дорога або безпечний рух. Отже, будь ласка, пісенька про безпечний рух. Давайте для початку її прослухаємо, і, можливо, ви вже зрозумієте, про що буде йти тут мова. Ви можете слідкувати за пісенькою у нашому віршику. Готові? Activity one. Listen and point. Then sing. Road safety. We're in the car with Joe and Jules. Let's be safe and follow the rules. Fasten your seatbelt. Be careful, Joe. Don't stick your head out of the window. We're on our bikes with Joe and Jules. Let's be safe and follow the rules. Keep both hands on the handlebars. Wear a helmet. Watch out for cars. We're outside with Joe and Jules. Let's be safe and follow the rules. Walk on the pavement. Be careful, Catherine. Look both ways, then cross at the crossing. Окей, отже, road softly, так? Отже, ми перекладаємо як безпечний рух, безпечно рухатися. Тобто і пісенька про що? Rules. Що таке rules? Хто пам'ятає? Що таке rules? Це кімната. Ні, rules це не кімната, це у нас з вами правила. Тобто ця пісенька про правила дорожнього руху, які потрібно дотримуватись. Коли ми рухаємося in the car, on our bike and outside. Тобто коли ми рухаємося, коли ми буваємо з вами в машині, на нашому велосипеді і на вулиці, назовні, як себе потрібно поводити. Ну, давайте будемо читати, будь ласка, і перекладати. Рінат, будь ласка, починає, Діма перекладає. Where in the car was Joe and Jules? Let's be safe, we say, and follow the rules. Fasten your seat belt, be careful, Drew. Don't stick your head out of the window. Okay, Dima, будь ласка. We're in the car with Joe and Jules. Let's be safe and follow the rules. Ми в авто з ким?
Автос Джо і Джулс. Let's be safe. Давайте пригадаємо правила безпеки. Поведінки. Правильно? Що треба робити? Які правила поведінки в авто? Що треба робити в авто? Перше. Fasten your seat belt. Пристьогувати пристібний пасок безпеки. Be careful, Joe. Будь обережний, Joe. Don't stick your head out of the window. Не треба висовуватися з окна. Head. Не треба висовувати голову із вікна. Із вікна. Окей, Андрюша, далі. We on our bikes with Joe and Jules. Let's be safe and follow the rules. Keep both hands on the handlebars. With a helmet, watch out for cars. For cars. Окей, далі, будь ласка. On our... на наших велосипедах з Джо і Джул. Давайте пригадаємо наші правила. Що треба робити? Keep both hands on the handlebars. Обидві руки повинні бути де? Handlebars. Що таке handlebars? Шановні, я з ким розмовляю зараз? Що таке handlebars? Ручка. Це не ручка. Це не ручка. Що це? Це кермо. Кермо. Ми говоримо про наш велосипед. Кермо. Handlebars. Це кермо. Тобто keep both hands. Тримати наші ручки на кермі. Правильно? Обидві руки мають тримати кермо. Wear a helmet. Що треба зробити? Одягти... Одягнути шолом. Watch out for cars. І дивитися, що? Як рухаються хто? Автомобілі. Автомобілі. Шановні, я прошу вибачення, ну, а перед тим, я це все говорила, розповідала, ми сидимо очі по 5 копійок. Окей, Давид Коршаков, next, читаємо. Where outside which with gels, let's be safe and yellow the rails. On the be careful. Look both then cross at the crossing. Отже, we outside with ми зараз знаходимося назовні. Outside, так, це назовні або на вулиці. Так, з Джо і Джулс. Давайте пригадаємо правила. Work on the power man. Що таке work? Що таке work? Йти. Йти по чому? Power по тротуару. Man. По тротуару. Йди по тротуару. Be careful, Catherine. Catherine, будь обережна. Look both ways. Подивися по що? По сторонам, then cross at the crossing, коли переходиш пішохідний перехід. Отже, подивіться, будь ласка, ми тільки що прочитали road safety, так, правила безпечного руху, і всі правила дорожнього і безпечного руху у нас є в нашій пісенці, в нашому віршику. Будь ласка, які тут є правила? Перше правило: fasten your seat belt. Так? Don't stick your head and hand out of the window. Keep both hands on the handlebars. Wear a helmet. Work on the power man and look both ways
then cross and the crossing. Подивіться, ці всі, скільки правил я назвала? Слухайте, у мене таке враження, що взагалі об'юсь об стінку горохом. Вибачте, тільки що з четвертим А-класом оце отак пройшла, вони мені все назвали. Що тут не так? Поясніть. Я вже пояснюю так само, як і їм. Що вам не зрозуміло? Чи ви мене взагалі зараз не чуєте, не слухаєте? Шість правил я назвала. Дякую, Андрюша. Fasten your seat belts. Це пристягнути пасок безпеки. Don't stick your head and hand. Не висовувати ні голову, ні руки з вікна. Друге правило. Третє правило. Keep both hands on the hand levers. Тримати обидві руки на кермі. Wear a helmet. Одягти що? Шолом. Work on the pavement. П'яте правило. Йти по тротуару. Ходити тротуарами. І шосте правило. Look both ways, then cross at the crossing. Коли ти переходиш дорогу, подивися по сторонам. Шість правил я вам назвала, шановні. Ну, чи ви такі неуважні, чи просто, то, Боже, швидше вже цей урок закінчився. Окей, look at the exercise 2. Перед нами є, будь ласка, чотири малюночки. Pay a point and say. Назвіть мені, будь ласка, англійською мовою, які правила використовуються в нашому, будь ласка, на наших малюночках. Тут не всі малюночки в мене є. Перший малюночок – the first. Будь ласка, яке правило? Fasten your seat belt. Fasten your seat belt. Друге правило. Don't stick your hands out of the windows. Out of the windows. Третє правило яке? Третє правило. Третє правило. Look both ways. Подивись по сторонам. Then cross at the crossing. Коли ти переходиш що? Дорогу. Подивись по сторонам, коли ти переходиш дорогу по пішохідному переходу. Ну і у вас в книжці є четверте правило, але на малюночку в мене його немає. Яке четверте правило? Не бігай. Я вибачаюсь, де в четвертому правилі не бігай. Четвертий малюночок який? Head – це голова, рука як буде? Don't stick. Arm. Ні, arm – це рука. Hand out of the window. Hand, hand – рука. Правильно, don't stick your hand. Head – це голова, hand – це рука. Out of the window. З нас перечеркнутий, так, червоною полоскою, і там намальовано, що звисає рука. Don't stick, не висовуй your hand out of the window. Не висовуй руки із, будь ласка, із вікна. Окей, давайте трішечки відпочинемо і будемо працювати вже в нашому зошитку. What you heard, but I know a simple trick. You put both hands up, grab them above, do it just like this. Make a coffee dance in sickness. Never ever had a fever like this. But where's the fun of being normal anyway? Okay, 5, 4, 3, 2, 1. I feel like turning it up. Get it down, jumping my feet, don't touch the ground. You got a voice, you got a choice. Come on, get out, let us make some noise. Sing it like, woo. It's you and I, let's get la la la. Make some noise. Scream out loud, twist, twist and shout. Do whatever you want to. And if you're stuck in the middle, move it just a little, and I bet you won't feel so blue. No, stop it till you feel the speakers pumping. I ain't stopping till the wild room's jumping. It's okay to get crazy now. Hey!
Так, молодці, хто хотів рухався, Саша Штамбур молодець, трішечки відпочив. Ну, а ми зараз open your copy book. Будь ласка, відкриваємо наші тоненькі маленькі зошитки. And choose to sing from activity 2 and write the rules. Нам потрібно зараз наші зошитки записати два правила, які ми тільки що назвали у праві 1 і в праві 6. Будь ласка. Будь ласка, дивіться. Отже, у нас є з вами, по-перше, яке сьогодні у нас число? Яке в нас число? По-перше, день. What day is it today? День який у нас сьогодні? Monday. Monday. Я говорила на початку нашого уроку, що сьогодні 8-е. 8th of January. Сьогодні у нас понеділок, 8 січня. Class work and write the exercise 3, page 61. Нам потрібно записати, будь ласка, два правила, які ми тільки що прочитали у вправі 1, і тільки що ці декілька правил ми з вами назвали у вправі 2. Подивіться, будь ласка, я червоним ці правила виділила, але, вибачте, не всі, зараз я галочкою позначу ще, які я недовиконала прави. Так, отже, перше вправа, так, почекайте, галочка, ось у нас, що трапилося, не хоче братися. Отже, ось у нас галочка wear a helmet and ми ось управили look both ways the cross at the crossing. Це теж відноситься до правила. Подивіться, будь ласка, отже, у нас є тут, рахуємо, 1, 2, 3, 4, 5, 6 правил. Два якісь із цих правил запишіть, тому що два правила в нас відносяться до in the car, два правила on our bikes and two rules outside. Тобто, та, де ми знаходимося з вами на вулиці, правильно? Будь ласка, які найбільше вам правила сподобалися, можете всі записати, щоб запам'ятати. Але по вправі записати лише два правила, які вам найбільше подобаються і яких ми найчастіше з вами маємо дотримуватися. Кожен обирає свої два правила і записує. Мне кажется, самое распространенное fast and just belt. Даже не кажется, а по-любому. Будь ласка, все сказав, все. Ні, Даша. Даша, які правила виписала? Перше і передпосліднє. Ну, Даш, прочитай, зачем мені перше? Прочитай. Перше. Fasten. Faster your seat button. І ще раз, Даша, ми 10 разів повторювали цю фразу. Faster your seat button. Не battle, там нема battle. Fasten your seat belt. І ще, яке правило ти записала? Look both ways the cross at the crossing. Подивитися сторонам, перш ніж переходити в пішохідний перехід. Андрюша, ти які записав правила? Fasten your seat belt and walk on the pavement. Walk of the pavement. Так, ходити по тротуару. Будь ласка, ще хто які записав? Злата Бабич, будь ласка. Зараз я пишу ще. Don't stick your head out of the window. Okay. And look
Both ways the cross at the crossing. Crossing. Окей. Okay. Єгор, попругай, які правила записав. А я ще не дописав. Добре, ну прочитай, які ти написав і які ти хочеш дописати. Look both wells. Then cross at the crossing. Це все одне правило. І ще яке правило ти обрав? Fasten your seat belt. Окей. Okay. Рінат, які ти правила виписав? Fast your seat belt. Zebra crossing. Zebra crossing. Окей. Okay. Давид Тимченко. Перше, don't stick your head out of the window. Друге, keep both hands on the handles. Окей, добре, будь ласка. Записали свої правила, ті, хто які хотів, дописуйте. А ми, будь ласка, відкриваємо наш робочий зошиток. На сторіночці, будь ласка, 43. Все. Сторіночка 43. Будь ласка, look at the exercise one. Що нам потрібно зробити? Look and match, write the number 1-7 in the correct boxes. Нам потрібно подивитися, ми рухаємося in the car, on the bikes and outside, назовні. Так? Нам потрібно зараз, читаючи правила, rules, read the rules and match, і поставити number відповідного руху, так? Чи то авто, чи то велосипед, чи то ми рухаємося на вулиці. Перше правило, Андрюша. Fasten your seat belt. Куди ми відносимо? До машини. До авто, правильно. Далі. Wear a helmet. Велосипед. Велосипед, окей. Okay. Work on the pavement. До пішохіда. Тротуаром. Так, дякую, Андрюша. Будь ласка, хочу чути інших. Максим Зарецький. Look both ways and watch out for cars. Дивись по сторонам і дивись, як рухаються автомобілі. Ні. До кого ми відносимо? До пішохода ми відносимо. Five. Keep both hands on the hand levers. До велосипеда. Тобто тримати, будь ласка, обидві руки на кермі, так? П'ять. Don't stick your head out of the windows. Car. Автомобіль. And cross at the zebra crossing. До пішохода. Так, будь ласка, записали. Ці правила потрібно запам'ятати. Зараз хвилинку. Всі встигли всі зробити? Так, встигли, будь ласка. І переходимо до вправи другої. Що нам потрібно? Перед вами є малюночок, правильно? Look at the pictures. Там є наші дітки Mary, Tom and Jim. Нам потрібно зараз подивитися на наші фразки, ой, на наші правила, rules, і сказати, яке правило відноситься до Мері, до Тома і до Джима. І в своєму зошитку, там, де є, подивилися, бачите, місце Mary, Tom and Jim, написати їхні правила, якими діти повинні користуватися. Отже, Mary, перше правило в неї є fasten your seat belt. Вона має пристегнути пасок безпеки. Далі, яке ще правило може відноситися до Мері? Давай, Андрюша. Don't stick your head out of the Записали це правило. Mary, don't stick your head out of the windows. Записали ще це правило. Так, є? Далі дивимося. Хлопчик. Що? Ні. Ну добре, Том.
Дивимося, Том у нас що? On the car, bike, на велосипеді. Keep both hands on the handlebars. Окей, Том, перше правило. Keep both hands on the handlebars. Треба тримати руки на чому? На кермі, правильно? На рулю велосипеда. В нього рука піднята, такого робити не можна. Ще яке правило, будь ласка? У мене що, Андрюша тільки правила знає? Ще яке правило? Where a helmet? Носити треба що? Шолом обов'язково, він без шолома, бачимо, так? Рука піднята, так не можна. Тут також не можна. Треба пасок пристігнути. And next, Jim. Jim. По-перше, Jim що? Іде по дорозі. Це правильно чи неправильно? Ні. Неправильно. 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 Значить, що треба? Work on the... Ой, Jim. Ось, да? Work on the pavement. Треба йти по тротуару. Обов'язково, Jim. Ось. Look both ways and watch out for cars. Дивитися по сторонам, як рухається авто. Так? And... Cross the zebra crossing. І обов'язково, ой, Джим, це в цю сторону, обов'язково переходити дорогу по пішохідному переходику. Є? Yeah? Ні. Ні. No. Зайчики, ну це довго сильно. Ви можете собі позначити, будь ласка, перші праві і, ну, перші літери імен і переписати. Ну я ж не можу сидіти ждати, поки ви напишете. Будь ласка. Отже, сьогодні ми почали вивчати новий модуль Gating Around, так? Сьогодні на уроці ми з вами розібрали Road Safety, так? Це правила дорожнього руху або правила безпечного руху. Ми проговорили і повторили з вами Rules in the car, on our bikes and outside. Тобто ми повторили правила, які в авто, на велосипеді і на вулиці, назовні, де ми знаходимося, так? Яких правил треба дотримуватися. Ваше домашнє завдання, your homework. Open your diary book. Відкриваємо наші щоденнички. Будь ласка. Записуємо. Сторінка 61. Швиденько, швиденько. Сторінка 61. Вивчити, будь ласка, фразки. Вивчити фразки. Це в нас середа, англійська мова. Середа, четвертий урок. Середа, четвертий урок, англійська мова, сторінка 61, вивчити слова, і вправо один ми ще раз читаємо наш віршик, зрозуміло? Вивчити слова. Так. Нічого більше не задаю, нічого важкого. Окей, будь ласка, на цьому наш урок закінчується, lesson is over, close your book, close your copy book, thank you very much, everyone, кожному, goodbye, my dear children. Goodbye. Па-па. Goodbye. Почекайте хвилинку, на цьому тижні ми займаємося онлайн. Ми до школи на цьому тижні не йдемо у зв'язку з такими погодними умовами, так, холодом та обліднінням, тому ми знаходимося вдома. В школу ми приходимо, я скажу, з наступного тижня ми приходимо вже до школи. Але в які дні я вам буду також говорити. Тому завтра у нас уроки за розкладом, розклад у нас не змінюється. Завтра у нас я досліджую світ, математика, літературне читання, розвиток мовлення, тобто українська мова і трудове навчання.
5 уроків, але буду дивитися. 5 урок, трудове навчання, можливо, онлайн я надішлю, або, може, будемо дивитися за часом. Тому, будь ласка, дякую за увагу, до побачення.